Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому на перехресті вулиць Кам'янецька-Пушкіна на неврегульованому пішохідному переході водій «Хундаю» наїхав на пішохода дівчину 1991 року народження. Чи травмувалася дівчина в цій дорожньо-транспортній пригоді, поки невідомо. Цієї ж ночі в обласному центрі автівка з'їхала з дороги. За словами прес-секретаря, ніхто не травмувався. У Хмельницькому поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. На автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні нетверези за кермом не виявили, не фіксували поліцейські і дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 49 викликів. Більшість з них – скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. За ніч патрульні зафіксували 25 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 8 дітей, 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 650 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Виставка робіт фотоконкурсу «Різдвяний Хмельницький» відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив його директор Віталій Савін. За його словами, на розгляд журі свої творчі роботи представили 30 учасників. Відкриття експозиції «Різдвяний Хмельницький» відбудеться сьогодні о 16-й годині. Це перший конкурс, який проходить у нашому місті. В цьому році на нього подало, в ньому взяло участь 30 учасників, які подали на розгляд журі 132 світлини. Серед цих 30 учасників 10 дітей і 20 дорослих учасників. У конкурсі приймали участь як і професійні фотографи, так і фотографи-аматори. Експозиція діятиме до 29 січня, каже директор Хмельницького музею фотостудії Віталій Савін. 250 спортсменів продовжують змагатися на чемпіонаті України з вільної боротьби в Хмельницькому. Олександр Мозолюк, голова Хмельницької обласної федерації спортивної боротьби, повідомляє, сьогодні змагатиметься найбільше представників Хмельниччини, які мають шанс увійти до числа призерів та пройти відбір до збірних команд України. Будуть більше наших спортсменів приймати участь. Основна бригада буде давати, основні спортсмени наші будуть. Це починаючи з 79 хлопців і закінчуючи 125 кілограмами. І так само в дівчат з 62 чи 59 і 76. Нагадаємо, із 1 січня цього року профільне міністерство лобіювало зміну тренерського складу національної чоловічої команди України. Григорій Данько, призначений головним тренером, каже, отримав чітке завдання підняти рівень боротьби вільним стилем в Україні. Основне завдання сьогодні – підтягнути команду до рівня того, яким ми займали місця 10 років назад. Це там другий, третій, п'ятий в Європі. Це наше місце. Багато причин, є якісь об'єктивні, є об'єктивні причини. Ну, по-перше, раніше було дуже багато спортсменів з Кавказу у нас, сьогодні їх немає вже. По-друге, спад пройшов із-за того, що багато виїхало, ми своїм спортсменам мало приділяли уваги і відстаємо, будемо так казати, сьогодні дуже відстаємо. Понад 200 спортсменів з 5 міст та 9 районів Хмельниччини сьогодні продовжать дводенні змагання з легкої атлетики в манежі Хмельницького національного університету. Головний суддя чемпіонату області Руслан Савченко повідомляє, спортсмени, юнаки та дорослі сьогодні змагатимуться в бігу на дистанціях 200, 800 та 3000 метрів, 60 метрів з бар'єрами та стрибках у довжину. Головний суддя каже, за підсумками обласних змагань формуватимуть збірні команди юнаків та дорослих для участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля-Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.